Салон криміналу. Як і що роблять жінками, коли ви приходите у цей салон? Ви будете зараз шоковані, які факти виплили і скільки може бути дівчат, які вже постраждали від цього салону, але поки що чомусь мовчать. Отож, бо, друзі, все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Сьогодні ви будете знати, як, відправляючи своїх жінок, а жінки будуть знати, як, заходячи в певний салон, потрібно бути дуже і дуже обережними, тому що, на превеликий жаль, не усі салони дотримуються Кримінального кодексу України. І аби потім шантажувати своїх клієнтів, записують їх не тільки на диктофон, а й на відеозв'язок. Це, друзі, все робиться, до речі, таємно. Адже якщо ви дали дозвіл на запис вас на диктофон, значить їх дії законні, тобто дії салону. Зараз ми це все розберемо. А щоб якомога було менше жертв від цих ось незаконних кримінальних дій, обов'язково поширюйте це відео, де тільки можна. Передайте своїм друзям, дівчатам, чоловікам, у яких є жінки. Бо від сьогодні, не знаючи своїх прав, кожен може стати жертвою цього салону. І повірте, він далеко не один, адже таких скандалів дуже і дуже багато. Тому сідайте зручніше та будемо говорити про надзвичайно важливі речі, які можуть уберегти вас та ваших коханих від неприємностей. А також, друзі, ви побачите, що відповів сам салон, точніше його власниця Юлія. Адже ми написали їй під постом, де вона ображала свою клієнтку. Повірте, відповідь вас шокує. Зараз ви бачите скріншот з Фейсбука, як називається цей салон у місті Вінниці. А це ви бачите власницю цього салону. І ви бачите пост, який ця власниця написала. Там у них виник якийсь конфлікт з якоюсь із клієнток. Але це відео не про конфлікт з клієнткою. Це відео про конфлікт з Кримінальним кодексом України. Адже вказана власниця цього ось салону краси для жінок написала гнівний пост, де закликала усі салони міста не приймати вказану людину. Просто за те, що в них якийсь там конфлікт, до речі, ще не вирішений. І, кому цікаво, почитайте, вона погрожує своїй клієнтці судом. Ну що ж, суд в конфлікті має і розібратись. Ми ж сьогодні говоримо про кримінал. У своєму пості, як ви бачите, вона зазначає, що має диктофонний запис певних розмов з цією клієнткою. Тобто диктофон можна включити або по телефону, якщо це телефонний диктофон, або ж коли з клієнткою вона говорила тет-а-тет, тобто наодинці. І тут, можливо, два варіанти. Або клієнтка це бачила, що її записують, і на диктофоні сказано, що наша розмова записується. Тоді це не є кримінально караним діянням з боку цієї ось власниці. Але якщо це було таємне записування людини, це є злочин, передбачений статтею 182 Кримінального кодексу України. Втручання в сімейне та особисте життя. Да? Гандони вони, коротше, гандони. І, до речі, по цій статті дуже багато людей вже засуджено. Тому що не можна людину записувати без її згоди. Ні по телефону, ні по диктофону. А тим більше, визнаючи це, особа визнала себе винною. Тобто, власниця в посту чітко зазначає, що вона має ці диктофонні записи. Тобто, вона визнає, що скоїла цей злочин. Я не знаю, друзі, як ви, але я вважаю це надзвичайно ганебною практикою. Чому? Тому що персональна інформація має бути захищена, і ніхто не має права робити злочин. Навіть якщо припустити, що клієнтка була дійсно не права, скажімо, 100% у всьому не права, нехай навіть так. Все одно, вона максимум в чому не права, це в цивільному правопорушенні. Тобто, як зазначає власниця, вона начебто хотіла уникнути сплати коштів за їх роботу. Тобто, по суті, вона скоїла цивільне правопорушення,
і власниця може звернутися до суду, стягнути цю суму в разі, якщо клієнтка її не оплатила. Але це не дає право у зв'язку з порушенням цивільних певних прав, навіть якщо вона дійсно не права, коїти проти цієї ось клієнтки злочин, а саме записувати її і потім публікувати. Так, друзі, ось її сторінка, для того, щоб ви не думали, що ми щось підманюємо. Ось є пост. Так, це вона когось запрошує. Ніколи не думала, ось цей пост. Знімаємо в прямому ефірі, бачите, так? Тепер виходимо з друзів, бо ця особа якось попала в наші друзі. Удаліть із друзів, так. Все, обновлюємо. І зараз обновиться. І ми далі заходимо, дивимося, чи публічний цей пост. Бачимо, да? Пост публічний. Тобто його можуть бачити всі. Не тільки друзі. Ось така історія. На жаль, така ганебна практика трапляється дуже часто. І ви повинні розуміти, що себе треба захищати. Ми ж цій людині рекомендуємо звертатися в правоохоронні органи, звертатись до салону з офіційною заявою, щоб ті пояснили, чому та на яких підставах вони без дозволу особи записували її на диктофон. Це мерзость. Це реально мерзость, типу. А також, чи є в них дозвіл від цієї людини. Так офіційно і запитати. Відповідь буде, напевне, така ж, як і нам. Ось, прочитайте. Ми написали, чи є у вас дозвіл на відповідні дії від особи, яку ви записували. Відповідь ви бачите самі. Ось так, друзі, висновки робити, як завжди, тільки вам. Ну, а свою думку пишіть в коментарях. Ми не кажемо, знову-таки, хто з них винний, хто не винний у цих цивільних правовідносинах, тому що одна сторона надає послугу, інша сторона має за неї оплатити. Це цивільно-праві відносини. Але жодна із сторін не має права коїти кримінальне правопорушення у зв'язку з невиконанням із цих же таких сторін певних цивільно-правових зобов'язань. А ви б хотіли, щоб у салоні вас записували на диктофон? Навряд чи. Повірте, і в нас буває дуже багато клієнтів, які ведуть себе неправильно. Але це не означає, що ми будемо записувати людину на диктофон та поширювати вказану інформацію, вказаний запис. Тому що якщо ми цивілізована країна, то ми маємо вирішувати усі конфлікти цивілізовано, а не показувати своїми кримінальними вчинками, що ми якісь там, вибачте, серйозні, а та клієнтка ніхто. Це дуже і дуже ганебно. Бережіть себе, друзі. І остерігайтесь подібних ситуацій. Буде отака от дівчина, може в сумку положить кирпич. Будемо вставляти її пиздоті.